Майже 4 тисячі кримських школярів рекрутовані до юнармії минулого року. Про це повідомили в прокуратурі Криму. Починаючи від дошкільнят, окупанти пропагують службу в російській армії, наголошує очільник прокуратури автономії Ігор Поночовний. Так, у кадетських училищах, загальноосвітніх школах та інших навчальних закладах створюють спеціальні воєнізовані класи. Там неповнолітніх учать військовій тактиці, стратегії та вмінню володіти зброєю. І усе це підживлюється мілітаристською пропагандою. До всього окупанти не приховують, що планують залучити до формувань юнармії кожного 10-го кримського школяря. Як воєнний злочин за статтею порушення законів та звичаїв війни, оскільки пропаганда, спрямована на забезпечення добровільного вступу в армію цивільного населення, заборонена статтею 51 Конвенції про захист цивільного населення під час війни 1949 року. Наразі повідомлено про підозри 2 керівникам регіональних штабів юнармії, щодо одного з яких в порядку спеціального досудового розслідування обвинувальний акт скеровано до суду. Торік у листопаді прокуратура Криму спрямувала до суду обвинувачення щодо керівника регіонального штабу юнармії окупованого Севастополя. Раніше прокуратура автономії спільно з Кримською правозахисною групою спрямували до Міжнародного кримінального суду в Гаазі подання з інформацією про мілітаризацію дітей в окупованому Криму.